У неї ідеальні округлі форми. Вона чудово виглядає на маслі. Їй приємно роздивлятись на сонці та торкатися губами. Але головне, якісна ікра не випадає з банки, коли її перевертають. В ікрі «Флагман» використовується мінімум олії та солі. Тому, купуючи ікру «Флагман», ви платите за ікру. «Флагман» – еталон морських продуктів.